Шановні пані панове, Володимир Павлюк, професор. Я хотів би теж подякувати колег за запрошення на цю дискусію, яка сьогодні відбувається, ну і запропонувати деякі думки, те, що я бачу вже в контексті нашої дискусії, яка зараз відбувається. Що таке гібридна війна? З цього приводу я хотів би порадити ознайомитися з двома працями. Робота одна була опублікована вже в Національному інституті стратегічних досліджень, досить системно. І зараз вони готують до видачі ще другу роботу. Мені доводилося робити рецензію. Це називається «Роздуми в контексті війни. Теорія, методологія, практика». Там багато речей є цікавих, які дадуть відповідь на багато питань, котрі є абсолютно необхідними для розуміння проблеми. Друге. Хотів підтримати генерала Савченка щодо його оцінок перебігу цієї події. Ну, зокрема, наведу один приклад. Це був, наскільки пам'ятаю, початок 2015 року. На сайті ДНР було розміщено проєкт змін до Конституції, зокрема України, ну і певні питання врегулювання статусу ОРДЛО, як це вони бачать. Якщо брати лінгвістичний аналіз, ну, це ближче вже до профі колег, то там видно було, що документ розроблявся за активної участі інших людей, які знаходяться, зокрема, в Москві, мабуть. Тому що деякі терміни, які вживалися і так далі, вони це характерні для російського права більше сучасного. Ключові підходи, які там були закладені, три речі. Це надання права суб'єкта міжнародного права по цим утворенням. Фінансування з державного бюджету України. Повна самостійність у прийнятті будь-яких рішень всередині їх території. Тобто, по суті, була запропонована модель конфедерації, не федерації, а конфедерації. Це зовсім різні речі. Безумовно, ці пропозиції вони були відхилені того часу. Абсолютно слушно зауважив Ігор Чернухін у своїй доповіді про те, що Україна є ключовим елементом реалізації російської стратегії міжнародної, сучасної стратегії. Це дійсно так. І це було видно на прикладі спроб підписання договору про створення Євроазійського союзу, в якому передбачалося розміщення центрів головних управління цього союзу в Києві, зокрема. І цей договір мав бути підписаний у травні 2014 року, згідно тих планів, які були. Це теж досить такий серйозний момент. Я думаю, колеги про це знають. Деякі акценти ще. Тут абсолютно правильно сказав Петро Мага, він, на жаль, пішов, що дійсно підготовка йшла не один, не два роки. Ця ідеологія, по суті, ідеологія маргіналізації населення, це результат, який ми бачимо зараз на Донбасі, він відбувався протягом десятків років. Це об'єктивно. І цей процес активно підтримували деякі українські монополії, які були представлені на цьому регіоні. Я думаю, не треба називати прізвища, вони всі відомі. І як наслідок ми маємо те, що маємо зараз, як казав класик української політики. Наступне. Щодо активної фази, тут дійсно я готовий підтримати Ігоря Чернухіна про те, що вона розпочалася в листопаді 2013 року. Дійсно, коли побачили, куди йде Україна, які процеси очікуються, які далі події будуть розвиватися, то дійсно пішла активна фаза інформаційної війни вже проти України. Тобто ми, по факту, сьогодні, за нашими оцінками, перебуваємо у стані інформаційної війни з Росією. Це об'єктивно. Наступне. Деякі аспекти, які пролунали. Я думаю, колеги абсолютно слушно багато пропозицій дають, які потребують дійсно аналізу, уваги, всебічного розгляду і відповідного опрацювання подальшого. На що я хотів би на деякі звернути увагу. Насамперед. Дійсно, активно піднімається питання щодо правового регулювання інтернету. Повернемося до іншої проблеми. Інтернет – це, по-перше, міжнародна система.
базові елементи цієї системи знаходяться поза межами України. Це ті речі, які треба обов'язково враховувати. Без врахування цих речей ми не можемо далі вийти на національне законодавче регулювання. Але хотів би звернути увагу на деякі підходи, які є в інших країнах. Зокрема, Велика Британія, Німеччина, Франція, США, Китай, Японія, вони запровадили у національному законодавстві деякі обмеження щодо обігу тої чи іншої інформації, тих чи інших матеріалів в мережі інтернету. Китай пішов ще далі, він, по суті, створив власну національну замкнуту модель інтернету. Це теж є. Якщо щодо прав людини, власне, я теж хотів би акцентувати на цю увагу. Дійсно, сьогодні непроста ситуація, і я коли повністю підтримую, що важко проводити бойову роботу в умовах мирного часу. Це реальність. І тут колегам із Служби безпеки абсолютно не позадовиш. Це теж реальність. І колегам з Міністерства оборони і так далі. Тому що коли є правові рамки мирного часу, а треба проводити операції, по суті, військових конфліктів, тут, я гадаю, абсолютно вірно зробив зауваження представник Держдепу США, що по факту йде війна на сході України. Ну це теж реально. І ми теж маємо цю реальність враховувати, тут нікуди не подінеться. І дійсно досить важко проводити реальну роботу за цими елементами. Тому я гадаю, що ця ініціатива круглого столу, яка зараз запропонована, тим більше в такому форматі, можливо, є сенс розширити цей формат дійсно за участі усіх гравців, які відповідальні і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія і так далі. Ну, хто учасники цього процесу, і прикордонники, і так далі. Щоб... Тому що згідно стаття 19 Конституції України, там чітко є відповідальність кожного державного органу за свою роботу.